Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Ця жінка завжди хотіла бути незалежною. Тепер у неї є можливість пересуватися власним транспортом, тому що вона отримала права. Отож, до нашої студії ми запросили жінку. Це Софія Грубова, психологиня. Це жінка, яка першою отримала права, як жінка з інвалідністю ось у Дніпрі. І ми про це будемо говорити. Я так сподіваюся, що ці права активно будуть вами використовуватися. Дуже рада, що ви приїхали до нашої студії, попри різні перешкоди, але ви у нас. І це дуже добре. Прощайтесь, будь ласка, нашим фрешем, Софія, і будемо спілкуватися. Перше, що хотіла би дізнатися, це для чого вам потрібні права? І чи давно ви хотіли їх мати? Насправді, дуже давно хотіла. Я про це вже думала років 5-6, ну, десь близько там зі своїх 20 років, але там в Україні, в Дніпрі принаймні, не було автошколи, де б навчали на ручному керуванні, не було жодного авто. І активно задалася ціллю нарешті все ж таки поступити, вже десь знайти. Десь з зими обдзвонювала єдиний навчальний центр, про який я знала. Він знаходиться у Львові, там треба було раніше жити десь 3-4 місяці. Я думаю, ну вже ладно, Бог з ним, поїду. Але там було теж недоступно. І буквально місяці через два, в березні, в лютому, я дізнаюся, що запускається ось цей проєкт. 5 областей України і Дніпро в тому числі. І я, здається, взагалі перша подзвонила, подала заявку і почала навчання. І першою отримали водійське посвідчення. Тепер ви можете керувати автівкою. Як відбувалось навчання і чи сподобалося вам вчитися? Насправді дуже сподобалося. Дві частини – теоретична і практична. Теорію я здавала, навчалася, здавала онлайн. Була можливість приїжджати в клас, але мені їхати далеко, і сказали, там викладачка сказала, що так можна, і проблем ніяких з цим не буде. Угу. От, і тому я десь місяць чи півтори в мене було теорія, потім здача екзамену, і там почалася вже і практика. Так, а наскільки успішно проходило навчання, і як ви, чи з першого разу склали іспит? Склала з першого разу. Навчання там здебільшому завчити правила і зрозуміти деякі моменти, елементи, які просто вивчити. Не запитуючи, чому, просто воно так є. А ось ви почали вже з інструктором їздити автомобілем. Як ви взагалі пересувалися? Тобто вам вже потрібно було доїхати до місця призначення, скинути десь ось цей візок, тобто сісти якось. Це все повинно бути вже налагоджено. Мені теж тут в цьому пішли таку зустріч. І ми здомовилися з інструктором, що він приїжджатиме до мене додому. І, відповідно, я в себе вже сідаю за кермо, і ми вже їдемо по якомусь з маршрутів. Крісло, воно ставиться в багажник, там досить велике авто, тому його навіть розбирати не треба було, він поставив, інструктор, і все, і поїхали. Коли буде вже ваша автівка, наприклад, то вам теж доведеться якось ставити крісло, чи треба буде допомога? Хтось же повинен крісло це ставити? Ні, не обов'язково. Тобто я плюс-мінус розумію, я поки не обирала собі автівку, тому я тут не можу сказати щодо там моделей чи щось таке, але це головне, щоб вона була не зависока, щоб мені не треба було там якось ще цим скалолазанням займатися, стрибати туди. От. А так я зазвичай вмію це робити, там пересаджуватись, я розбираю, тут знімаю колеса, все роблю, закидаю її на заднє сидіння і все. Якщо її самостійно закидаєте? Так. Угу. Вона, це крісло активного типу, вона з колесами, здається, чи 8 кілограмів, чи щось таке. А є ще легші, тому це однією рукою підняти. Зняти, і ви залишаєтесь, тобто колеса окремо, колеса окремо, і залишається рама, і відповідно я її теж доскладаю,
І через себе, ну, на заднє сидіння я її кладу. Угу. А, тобто вам ніхто не потрібен, ви так самостійно, самотужки можете все зробити. Оце чудово. Так. Звичайно, якщо зараз будуть прилаштування таким чином, то ми розуміємо, що багато людей з інвалідністю зможуть скористатися саме таким чином. Так? Тобто можуть спокійно, зручно дуже пересуватися містом. І це індивідуальне таке забезпечення усім необхідним. Тобто вам не потрібно підніматися сходами, вам не потрібно заходити в транспорт, і це дуже зручно. Ну так, звичайно, тобто немає прив'язки там, не знаю, до таксі, там, до тарифів таксі, які теж там змінюються протягом дня, залежно від, ну, від того, що там на дорогах відбувається. Угу. Ви до нас сюди приїхали на таксі, ви на казали. Таксі, так. А як таксисти реагують на те, що жінка чи там чоловік? Та нормально реагують. Я зазвичай, ну, в мене було декілька, ну, вже дуже давно, декілька випадків, коли, ну, там приїжджали і, ну, не хотіли везти, бо, типу, там не влізе в багажник чи щось таке. І я, в принципі, після цього зазвичай, ну, коли там таксі знайшлося, я дзвоню, чи не буде проблема, крісло воно складається, або одразу там універсал замовляю, там, як правило, ну, завжди воно входить туди. Так. А коли ви вчилися, це всі заняття були не безкоштовно, так? Для вас? Ні, чи ні? Ні, це оплатно, це воно оплачується як, ну, звичайна автошкола. Я точно не зорієнтую по сумі, насправді, там є сайт цієї програми, але близько там 8-8,5 тисяч. І, можливо, ну, там ще в процесі, ну, можливо, це можна буде потім через соцзахист якось, ну, щоб компенсувалися ці витрати. Ну, тобто ця система ще розвивається, і є вірогідність, що це, ну, буде як оплачуватися все ж таки державою. Ну, поки що такого немає. Вам довелося все самостійно так, платити. Так, я була на то готова, ну, бо я вже дуже хотіла цим зайнятися, і, ну, в мене була така можливість. А ви дуже активна жінка, насправді, і багато заходів відвідуєте, і вам постійно потрібно мати можливість пересуватися, як ви вже призвичаєлися. І якщо, наприклад, ви бачите, що сходи, ви бачите, що люди не дуже йдуть на поступки, бо вони розуміють, що це ж підняти треба і візок, і вас, і все інше. Як ви живете зараз? Та насправді нормально. Ну, тобто люди, ну, буває, відмовляють, ну, там, умовно, не знаю, там, кажуть, не знаю, в мене там зі спиною проблеми чи щось таке. Ну, тут взагалі проблем нема, ну, там, по здоров'ю. Так, зазвичай, ну, головне, так, ну, це з часом приходить, так, з досвідом, цим глазоміром, кого можна зачепити, там, умовно візуально сильного там чоловіка, да, або декількох, які б кудись там допомогли піднятися. Але зазвичай я, ну, намагаюся обирати якісь такі там маршрути чи заклади, або де мене вже знають, якщо це заклади, то це скоріше такі, або я, ну, там дивлюся на доступність. А як ви це перевіряєте? Адже не завжди вам можуть сказати одне, насправді ви приїжджаєте і бачите, що там зовсім інша картина і буде складно переміщатися. Зазвичай, якщо це про заклади саме, то це, не знаю, там в Гуглі фотки, чи якщо у них є інстаграм-сторінки, це перевірити не так складно насправді. Або якщо я десь повсходила, то, ну, у мене вже як така система налаштована, що я десь, коли йду, я завжди, ну, дивлюся дорогу, по якій я йду, щоб, типу, ага, тут я ще можу ходити наступний раз, там, чи зручні переходи, чи є заниження, чи щось таке. Ну, і так паралельно, плюс-мінус, так заклади оцінюю, ага, сюди можна зайти, сюди не можна знайти, і так воно в мене десь там відкладається. Вже далі пам'ять зорієнтувалася, так, так, так. Ваша, так? Софія, ви часто подорожуєте різними містами України, і можете сказати, деяке місто краще прилаштоване для людей з інвалідністю. Давайте зараз ми отак візьмемо таких 5 топ-міст, де би ви, на ваш погляд, розуміли, що там прилаштовано краще. Ну, напевно, я всього в 5 десь була зараз. З останнього, ну, дивлячись що, з останнього, де я бувала, це, ну, там, Київ і Львів. А у Львові мені, ну, принаймні там, де я жила, там, де я знаходилась, мені дуже підходив громадський транспорт.
Бо це громадським транспортом пересуваєш? Так, звичайно, так. Я і в Дніпрі насправді стараюсь, якщо, ну, я, ну, до мене на масив, там, де я живу, на жаль, ну, лише, ну, коротше, там дуже обмежена кількість автобусів з доступністю один. От. І, ну, у Львові я зазвичай всюди каталася на автобусах чи на трамваї, тобто тут з цим проблем не було. Але вже що, якщо казати архітектури, то, ну, це складно переважно, бо старі будівлі ще, ну, майже ніколи не якось пристосовані. Не обладнані вони, ну, ні пандусами, так, ні підйомниками, нічого такого. Є, але хотілося б більше. Так. А в Дніпрі як вам по зручності? Чи подобається тут усе? Чи є такі місця? Ну, ми знаємо, що вже почали будувати. І ми знаємо, що насправді є і паркувальні місця для людей з інвалідністю. І нібито все прилаштовано. Більш-менш, так? Дещо прилаштовано. Але все ж громадський транспорт – це питання залишається дуже серйозне. Ну, так. Наші вулиці, дороги, ви не зможете переїхати, не зможете перейти нормально. Я буквально цього тижня, в понеділок, я, ну, там ходила, була на вокзалі, якраз там квиток собі забирала, і думаю прогулятися до цієї зупинки Барикадної, ну, типу, пішки, там якраз на автобус сяду. Ну, я ходила отак от, тобто я обирала, ага, тут я йду по центральній, але це, ну, якість дорог, асфальту, ну, це сильно так. Це ми знаємо, страшно. Так. І відповідно, ну, якась частина перехрест була зроблена, якась частина бордюрів просто розбита і по ним нормально спуститись, а десь, ну, так як це Яворницького центр, ну, я десь стою на світлофорі, до мене часто самі люди підходять, давайте, типу, допоможемо там бордюр вам переїхати. От, тому з цим проблем, як правило, не буває. Люди або самі помічають, що, ну, там зістрибувати чи заскакувати високо і пропонують, або я прошу. А як ви просите? Ви вже просто кажете комусь так, будь ласка, ну, так, хтось допоможіть. Стоїть, або хтось іде, і я, можете, будь ласка, допомогти? Розкажу, ну, як правильно мене під, ну, підстрахувати, ну, і все. Ви психологиня за фахом, і ви знаєте, як допомагати різним людям. Так. І у вас вже не просто фахова спеціальність, а ви цим заробляєте на життя. Тобто проводите консультації і все інше. Угу. Хто до вас звертається? Чи кому ви можете допомогти дуже дієво? Ну, до мене звертаються, ну, там різні категорії населення, а часто це там певні стигматизовані групи, тобто це можуть бути люди з інвалідністю, це можуть бути там люди з ЛГБТ-спільноти, там жінки, ну, там саме, якщо там казати, там після насилля, там тощо, тощо. Тому я працюю з, ну, так, з різними темами, і мені простіше, напевно, зараз сказати, з чим я не працюю. От, тобто, ну, мені цікава ця робота, і які проблеми зараз тих категорій, з якими ви працюєте, які проблеми їх цікавлять і що найважливіше у вирішенні? Ну, це залежить, ну, там, якщо казати про минулий рік і що відбувало, ну, там, на початку вторгнення, то це більше була така кризова допомога, робота із шоком, стресовими станами, адаптація, якщо це потім люди були переміщеними особами або виїхали за кордон. Це такі питання. Зараз це вже більш-менш, ну, скажімо так, прийшло до норми, яка була, ну, там, до вторгнення. Це якісь дитячо-батьківські стосунки, це партнерські якісь питання, сепарації, співзалежні стосунки. Тобто це, правда, може бути прорізне, якщо це там люди з інвалідністю, то це, ну, скоріше про адаптацію, там про зміну там свого тіла, тобто, ну, як тепер з цим поратись, як тепер з цим бути. Ви з власного досвіду можете їм допомогти. А вже ж. І справді той ваш досвід, який ви перенесли, він, правда, був у вас в досить юному віці, але все одно
ви навчилися жити, навчилися спілкуватися, навчились переміщатися і все інше, робити самостійно багато різних речей. Ось, і, мабуть, можливо, в такому віці легше переноситься, от як на ваш погляд. Чи ні? Ну, чи це дуже залежить, тому що це залежить від умов, від обставин, від родини. Тобто, з якогось боку, правда, можна сказати, що людина, яка вже там в дорослому віці, яка мала там своє життя, там певний стиль життя, ритм, їй буде складніше перелаштуватися на ось такі, як правило, це взагалі кардинальні зміни. А дитині це, ну, для дитини, я думаю, це залежить більше про те, як буде позиціонувати себе родина щодо цього. І теж є різниця, якщо інвалідність набута, як у мене, або це з дитинства. І знову-таки, як батьки або там опікуни, хто є, як вони, тобто, проводять, ну, можна казати, ти нічого не можеш, ніколи не зможеш, і тобі треба сидіти вдома, а можна там на навчання, давай, стара, ну, тобто, підтримувати і до соціалізації штовхати. Ну, це обов'язково потрібно, тому що людина тоді буде активною, вона зможе вирішувати дуже багато різних питань. Так. І от так як ви, бути самостійною. І це дуже звичайно, важливо. Звичайно. Ну, це ж можна сказати там про там дітей без інвалідності, яка ж, якщо там батьки такі гіперопікаючі, там сиди вдома, о 8-й вдома, нікуди не гуляй, нікуди не ходи. Ну, потім теж людині буде складно в дорослому віці десь включитися. Ну, якщо в неї якихось таких самих, може, персональних там сувів, да, не станеться, типу, от хочу і все. Угу. От, ну, у мене це якось так було. Софія, а за кордон ви не збиралися їхати? А в коли вторгнення? Зараз, коли багато людей поїхало, чи були пропозиції? А пропозиції були, але я, ну, там перші, не знаю, тижні три, коли ще було не дуже зрозуміло, типу, ну, до кінця, ну, там були такі настрої, що поїхати з Дніпра, але не з України. Тобто ви могли поїхати на Західну Україну? А, так, так, так. Тобто такі, ну, такий план Б був. Але все ж таки, от, я нікуди не виїздила. Ну, ви вважаєте, що тут зараз є ваша робота, ваша місія і справи? Ну, так, ні. І фактично я можу працювати з будь-якої точки. Ну, я працюю лише онлайн. Тому мені, аби було закрите приміщення і інтернет. Типу, але мені тут поки що, ну, комфортно. І там є певні справи, там, ну, не знаю, друзі тощо. Тому поки так. Але я, ну, не заперечую того, що можу десь поїхати. Ось так, вільна у своєму виборі. Софія Грубова, психологиня, сьогодні була в нашій студії. Дякую. Дякуємо вам, що прийшли і розповіли. І, можливо, ваш приклад буде надихаючим для інших людей з такими ж проблемами, як у вас. Можливо. Дякуємо вам. Дякую. А ми зустрінемося за декілька хвилин.